Вітаю вас. Новини на каналі «Бізнес». З вами Віталій Школьний. Ми зібрали головні події понеділка, 3 березня, в Україні. Сьогодні найважливіше таке. Росіяни захоплюють Крим. На півострів перебувають їхні військові. Дедалі більше об'єктів переходить під контроль людей у камуфляжі. Дипломатичний десант у Києві, міжнародні посередники. Уже на місці міністр закордонних справ Великої Британії. Очікують державного секретаря США Джона Керрі. Світ став на захист України. Міжнародна спільнота вимагає у Москви пояснень щодо окупації Криму. Російські військові в Криму порушують усі домовленості Києва та Москви. Тепер вони не лише блокують і захоплюють військові об'єкти, а й погрожують своїм українським колегам. Росіяни висунули українським військовослужбовцям ультиматум – здатися до 5-ї години ранку завтрашнього дня. Інакше почнеться справжній штурм українських частин по всьому Криму. Водночас годину тому цю інформацію спростував офіційний представник штабу Чорноморського флоту Росії. Проте, яка ситуація в Автономній Республіці, зараз в матеріалі наших кореспондентів. Російський спецназ здійснив напад на Керченський загін морської охорони та відділ прикордонної служби Керч, повідомили у Державній прикордонній службі. Захоплювачі вибили вікна, двері, знищили засоби зв'язку та потрощили автоматику. Щоб росіяни не захопили українські кораблі й катери, судна перевели до портів Одеси та Брянська. А сьогодні вранці російські військові взяли під контроль і Керченську промну переправу. Пізніше озброєні люди в камуфляжі захопили відділ кадрів Азово-Чорноморського управління Державної прикордонної служби. Саме там зберігаються справи українських військовослужбовців. Під час захоплень українських прикордонних підрозділів відбувається грубе застосування фізичної сили, погрози зброєю та залякування. Фахівці російського спецназу намагаються чинити психологічний тиск на прикордонників і в ультимативній формі вимагають підкоритися новому керівництву Автономної Республіки Крим. Вони активно ведуть спроби вербування персоналу, вимагають дані оперативних підрозділів та оперативних співробітників, намагаються дізнатися конфіденційну інформацію про керівників структурних підрозділів. Усім наполегливо пропонують співпрацювати та офіційно працевлаштуватися. Тиску зазнають і військовослужбовці, які охороняють склади зі зброєю у Бальбеку, повідомляє Міністерство оборони автономії. Російські військові погрожують жорсткими діями, якщо українські колеги не перейдуть на їхній бік. Щойно до командування бригади прибув представник Чорноморського флоту Російської Федерації і висунув ультиматум. Або сьогодні до 16:00 авіаційна бригада Збройних сил України переходить на бік кримської влади і присягає їй на вірність, або проти українських військовослужбовців будуть вжиті найжорсткіші заходи. Тим часом росіяни продовжують блокувати армійські частини на всій території автономії. Вночі до військової частини в Перевальному підігнали 11 КАМАЗів із російськими вояками. Зараз там перебуває 30 одиниць техніки та 1000 десантників. Дружини українських військовослужбовців у селищі вийшли на захист своїх чоловіків. Ми опасаємося, що якесь неосторожне слово, якесь неосторожне движення, якийсь неосторожний вистріл якого-небудь психа тут приведе до того, що почнеться... Нехороші речі, почнеться страшне. Аналогічна ситуація і в Новоозерному, де розташована південна військово-морська база ВМС України. Російські військові вимагають від моряків здатися та опечатати зброю і боєприпаси. У Бахчисарай та на Фіоленці територію військових частин патрулюють автоматники без розпізнавальних знаків. Українських військових у Феодосії блокують 4 БТРи та 2 десятки автоматників. Втім, вояки не збираються складати зброю та переходити на бік росіян. Перший день було прийнято, було общее собрание, на котором был задан вопрос. Кто не желал, мог спокойно отойти в сторону. Таких не оказалось в наших рядах. Патрулирование постоянно круглосуточное. Окопы, мешки, нацепи. Все принято для того, чтобы не пропустить противника в нашу часть. Меры к нападению с нашей стороны никакие не могут приниматься, потому что нападать мы ни на кого не собираемся. Щоб врегулювати ситуацію на півострові, голова Меджлісу Рефат Чубаров закликав Верховній Ради України та Криму терміново сформувати депутатські комісії. До діалогу запрошуються депутати та представники різних політичних фракцій, що живуть у Криму. Очевидно, що врегулювання ситуації, яка склалася в Криму, вийшло на міжнародний рівень. Однак буде великою помилкою, якщо негайно, сьогодні-завтра, не створять механізми для пошуку шляхів вирішення проблеми всередині самої України. Верховна Рада України і Верховна Рада Криму, кожна зі свого боку, повинні вже сьогодні сформувати спеціальні депутатські комісії, які мають спільно почати обговорення всіх питань, які, на думку сторін, призвели до різкого загострення ситуації.
А поки на півострові панує напруження, у Верховній Раді Криму на порядку денному питання переходу автономії на московський час. Водночас у Російській Держдумі вже зареєстрували законопроект про приєднання Криму. Анастасія Асєєва, новини, телеканал «Бізнес». На даний момент російські військові контролюють практично всю територію Кримського півострова. Отже, станом на сьогоднішній вечір маємо таку ситуацію в Автономній Республіці. Збройні люди блокують військову частину на мисі Фіолент. Практично вона є центром розвідки Військово-морських сил України. Невідомі вояки заблокували частину у морської авіації у Новофедорівці і Керченський загін морської охорони. У Севастополі оточені склади із боєприпасами повітряної оборони. Блокований і штаб Військово-повітряних сил України. Російські війська контролюють Балаклавську бухту, аеродроми в Бельбеку, Кіровському та Сімферополі. Вільна і цілком під контролем Збройних сил України тільки база українського флоту у Новоозерному та інженерна частина у Бахчисараї. Цієї ночі в Криму готується провокація зі вбивством російських військових. Про це повідомив заступник міністра внутрішніх справ України Микола Величкович. Невідомі під виглядом українців планують напасти на російських вояків, аби легалізувати вторгнення до України. Щоб ці люди схаменулися, тому що таким чином ви провокуєте кровопролиття, якого немає в Криму. Майте на увазі, що ситуація моніториться, ситуація контрольована, і ми відслідковуємо, і всі винні, хто буде причетні до цього, будуть покарані. Будь-які місцеві референдуми незаконні. Таку заяву зробила Центральна виборча комісія. Адже жоден український закон не визначає порядку проведення місцевих референдумів. Нагадаю, минулого тижня Кримський парламент вирішив провести 30 березня референдум щодо статусу Автономної Республіки. На незаконні дії та рішення кримських депутатів уже подала до суду Генеральна прокуратура за захоплення та припинення діяльності конституційних органів влади. Зокрема, Генеральною прокуратурою України до адміністративного суду подано позов про скасування низки рішень, ухвалених 27 лютого цього року Верховною Радою Автономної Республіки Крим. У тому числі щодо висловлення недовіри Раді міністрів Криму, припинення її діяльності, призначення Сергія Аксьонова на посаду голови Кримського уряду. У нас у гостях міністр закордонних справ України 2007-2009 років Володимир Огриско. Про допомогу та бездіяльність світової спільноти поговоримо далі. Я вас вітаю у цій студії. Добрий вечір. Правильне формулювання – бездіяльність світової спільноти. Ось тільки, я бачу на інформаційних агентствах висновки Ради Європейського Союзу. Вони стурбовані і позитивно оцінюють діяльність української влади і все. На жаль, ми мусимо зараз констатувати, що реакція світової спільноти є далеко неадекватною тій загрозі, яку сьогодні переживає Україна. Дивіться, позбувшись ядерної зброї, ми отримали у відповідь запевнення в тому, що щонайменше три ядерні держави – США, Велика Британія і Росія, до яких потім приєдналися і Китай, і Франція – будуть забезпечувати нашу національну безпеку. Сьогодні йдеться не про якийсь там навіть тиск економічний чи будь-які інші такі, знаєте, теоретичні загрози. Йдеться про військову окупацію. Про це треба говорити абсолютно щиро і відверто. Це військова агресія. Росія виступає в притаманній ролі військового агресора, країни-терориста, країни-бандита. І сьогодні фактично, от і ваші репортажі свідчать про те, що фактично йде захоплення території незалежної держави. За цих обставин світова спільнота, а особливо гаранти, повинні вживати заходів, а не приймати заяви. І, власне, про це ми вже тут, в Україні, говоримо їм не один місяць. Власне, якби вони прийняли конкретні заходи впливу на колишнього президента, то, можливо, у нас не було б сотні загиблих людей. Якби це сталося, можливо, не дійшло б до цієї ситуації, яка є сьогодні. Тому на Заході сьогодні лежить величезна моральна і політична відповідальність. Завтра приїжджає держсекретар Керрі. Він проведе переговори з керівництвом держави. Післязавтра призначено оті самі консультації, про які йдеться в Будапештському меморандумі. Але сьогодні потрібні вже майже
напів, ну якщо хочеш, навіть військові дії з боку наших гарантів, я не маю на увазі стрілянину, але бодай демонстрацію військової присутності у вигляді, скажімо, кораблів США в Чорному морі, бодай конкретні економічні санкції, які могли б трошечки зробити Росію більш тверезою. Бодай рішучі заяви керівників країн НАТО про те, що військова агресія, яка зараз здійснюється, справді викличе катастрофу глобального масштабу. Так, поки зараз цих заяв немає і вони не намічаються, вже пізно в Сполучених Штатах Америки, скоро вже день завершується. Однак у нас був тільки на матеріал про те, що російські військові готують провокацію, про те, що загинуть саме росіяни, і це дасть поштовх для того, щоб продовжити цю агресію. Водночас Росія скликає сьогодні о 22:30 Раду безпеки ООН. Є зв'язок? І навіщо Росія її скликає? Ну, сьогодні, зараз в Америці якраз день ще, власне, не закінчився, і якраз Рада безпеки ООН і має зібратися на своє засідання для того, я думаю, щоб російська в лапках дипломатія спробувала переконати світ в тому, що вона діє на законних підставах. Безумовно, реакція і Сполучених Штатів Америки, та, власне, всіх інших членів Ради безпеки, хіба що, можливо, якусь нейтральну позицію займе Китай, буде однозначно такою, яка засудить будь-які спроби Росії застосовувати збройні сили. Але таке відчуття, що сьогодні в Кремлі справді керують Росією неадекватні люди. Бо вони не розуміють, що почавши війну проти України, вони її ніколи не закінчать. І це буде діжка з порохом, яка вибухне не тільки в Україні, вона вибухне і в Росії. І не випадково сьогодні деякі, можливо, дещо радикальні сили в Україні говорять про те, що вони перенесуть театр військових дій на територію Російської Федерації. Тому російським керівникам треба схаменутися і зрозуміти, що вони переходять через червону лінію. Після цієї червоної лінії почнеться те, що матиме своїм підсумком розвал Російської Федерації. Якщо вони цього не розуміють, ну що ж, тоді вони матимуть жахливі наслідки, але вони будуть коштувати надзвичайно дорого і в плані людських життів, і, звичайно, в плані фінансів. Ми зібрали експертні поради, що як потрібно діяти в Україні в цій ситуації, або ось такі їхні погляди. Зараз я пропоную глянути на цей матеріал, вступити до НАТО нам пропонують, повернути ядерний статус України і зміцнити наше військо. Політологи сьогодні складають план для Києва, аби зберегти країну та дати відсіч російській агресії. Одним із головних чинників дестабілізації ситуації в автономії стала активізація проросійських настроїв населення півострова, вважають експерти. Утім, кримчани не замислюються над наслідками своїх прагнень, адже Росія не зацікавлена в стабілізації ситуації в Криму. Вмісто стабілізації ситуації вони отримують сіру діру, як в Придністров'ї, або той же Абхазії, або в Южній Осетії. Деньги в Крим на самом деле не пойдуть. Туристичний сезон буде сорван, тобто на самом деле вони проиграють. Однак не Крим є головною метою Путіна, вважають аналітики. Мовляв, імперські прагнення авторитарного лідера набагато масштабніші. Втім, президент Росії навряд чи хоче втілити в життя кривавий сценарій захоплення влади. Він теж думав і думає не довести діло до війни. Його задача – зміна влади. Центральної власті і зміна власті в Криму по можливості безкровно. Но що це означає для України? Це означає поставити на коліні всю Україну. На тлі кримських подій знову постало питання про входження України в єдину систему безпеки. Мовляв, якби 10 років тому Україна не відмовилася від вступу до Альянсу, сьогоднішніх подій просто не сталося б. Рано чи пізно ми приймемо вірогідніше всього рішення щодо поновлення завдань, входження в єдину колективну систему безпеки, а це значить входення до структур
НАТО. Найбільший страх Кремля на сьогодні – експорт ідей української революції. Саме це найімовірніше і змусило російську владу здійснити наступ на Крим. Тож Путін усіма способами намагається показати росіянам весь негатив антиурядових протестів. Росія ослаблена диктатурою, без сумнення, і в будь-яке час може бути підвержена протестам, які будуть гораздо більш радикальними, ніж були на Болотній площаді. Конфлікт із північним сусідом має дати поштовх розвитку Збройних сил України. Адже довга історія конфліктів Києва та Москви змушує мати не лише боєздатну армію. Варто подумати і над поверненням ядерного статусу, підкреслюють аналітики. Антон Шуничний, Володимир Клюєв, Сергій Тихонов та Іван Ковальов. Новини телеканал «Бізнес». Що ж, сьогодні світова дипломатія нас не надихнула, особливо оптимізму не вселила. Ось ці дві ідеї – повернення ядерного статусу і вступ до НАТО. Вони допоможуть у цій ситуації чи може бути пізно? Я згоден з думками цих експертів, які наголошують на тому, що нам безумовно потрібно буде вступати і до НАТО, і до Європейського Союзу. Це очевидні речі. І так само очевидним є те, що для Путіна насправді навіть не НАТО і не Європейський Союз є загрозою. Він розуміє, що НАТО не хоче воювати з Росією. А для нього загрозою є поганий, на його думку, приклад України для російського суспільства. І оця, вони називають це коричневою чумою, але насправді для них це демократична чума, яка прийде безумовно до Росії, якщо Україна стане нормальною цивілізованою державою. І для них це нічний жах. Тому, власне, всі сили кинути на те, щоб явно не завоювати Крим. Це справді, це лише привід, це лише підстава для втручання. А йдеться про те, щоб зупинити Україну як країна, яка дасть росіянам, на їхню думку, негативний приклад. Ось в чому ключове питання. Тому сьогодні він буде йти до останнього. Тому сьогодні треба готуватися до дуже складних моментів. Але я переконаний в тому, що якщо 46-мільйонний народ повстав, якщо він хоче мати нормальне майбутнє, то жодні сценарії і жодні плани не будуть реалізовані, тому що вони приречені. Ми можемо очікувати на допомогу, на от реальну допомогу закордонних союзників, які мають теж проблеми з Росією. Скажімо, Японія, котра перебуває в стані війни із Росією, з Китаєм, котрий теж має плани на північ, ну, звичайно, неофіційні плани на північ Росії. Знаєте, мені здається, що найбільшою допомогою, найбільшою санкцією стосовно Росії буде допомога Україні. От якщо ми зараз протягом найближчих, справді, днів, навіть не тижнів, а днів, підписуємо угоду про асоціацію, якщо ми найближчим часом отримуємо безвізовий режим для українських громадян, якщо ми найближчим часом отримуємо план дій щодо членства в НАТО, якщо ми протягом найближчих днів отримуємо макроекономічну і фінансову допомогу, от тоді це означатиме для Путіна, що всі його спроби не будуть реалізовані. Це означатиме, що ми справді солідарні з західними країнами, і вони нам допомагають. І тоді, повторюю ще раз, будь-які сценарії приречені. Тобто питання про те, що наші гаранти нашого без'ядерного статусу – це головний гарант незалежності, вже відпадає. Правильно? Ми можемо не розраховувати на їхню допомогу зараз. Ну, розумієте, так вже прямо сказати, я думаю, було б перебільшенням. І наші гаранти, в тому числі, сьогодні допомагають зрозуміти Росії, що її агресія буде їй дорого коштувати економічно. І ви чули сьогодні інформацію про те, що російський фондовий ринок обвалився на 10% і акції провідних російських компаній полетіли вниз. А це відразу мільярдні втрати. 55 мільярдів, коли буде точно. Отже, це за один день. А якщо зараз почнеться відтік капіталу західного з російської економіки, то це означатиме дуже скоро крах російської держави, тому що вона живе саме за рахунок іноземних інвестицій і експорту нафти і газу. Якщо будуть прийняті рішення про те, що на ринок, світовий ринок нафти буде викинуто додаткові обсяги, скажімо, з Ірану,
то ціна автоматично впаде нижче 100 доларів за барель, а це означає для Росії кінець, власне, так званої стабільності. І от тоді почнуться процеси необоротного розвалу російської економіки, а за цим іде все інше. Тому це гра з дуже, знаєте, таким небезпечним вогнем. Його хочуть кинути на нас, але він дуже легко перекинеться на Росію. І тоді там буде справжня катастрофа. І ще зовсім коротко, наостанок, щоб зробити висновок. Скільки часу Україні потрібно протриматися мирно, аби ми зрозуміли, що війни не буде? Скільки часу вистояти українським військовим? Ми повинні зробити все, щоб війни справді не було. Це означає, що навіть незважаючи на ті провокації, які повернуться сьогодні вночі, треба не допустити навіть підстав для того, щоб українці були звинувачені в нападі на росіян. Крим нікуди не дінеться. Крим буде в складі України. Будуть знайдені нормальні форми співробітництва з кримським суспільством. Це не проблема. Сьогодні проблема не дати росіянам формальних підстав оголосити справді вже військову реальну агресію. Окупацію ми маємо, а військову агресію вони планують почати буквально годинами. Дякую вам за розмову. Сподіваюся, що військової агресії не буде, оскільки війна – це погано. У нас у гостях був міністр закордонних справ України 2007-2009 років Володимир Огрицько. Окупація Криму стала ударом по російській економіці. Обвалився рубль та акції місцевих компаній. На торгах вранці російська блакитна фішка акції «Газпрому» подешевшили майже на 15%. Чим обернулася так звана кампанія Кремля на території України, ми покажемо в сюжеті. У понеділок вранці, одразу після відкриття фондової біржі, акції російських компаній почали стрімко дешевшати. Падіння проти долара і євро показав і рубль, перетнувши всі можливі психологічні позначки. Из-за украинского фактора торги на московской бирже открылись обвалом индексов. Рубль ушел в крутой пике. За первые несколько минут торгов доллар в моменте дошел до абсолютного максимума – 37 рублей. Евро пробил отметку 51 рубль. Предсказывают дальнейший обвал. Аналитики ждут, что сегодня на торгах будет сполна отыгран украинский фактор. Паніку на валютному ринку Росії спричинила новина про дозвіл використовувати російські війська на території України. Таке рішення Рада Федерації ухвалила в суботу після запиту президента Росії. В обмінниках одразу здорожчали долар і євро. Курс продажу підскочив до 38 і 52 рублів відповідно. У понеділок за стабілізацію ситуації взявся Центробанк Росії. Він підняв облікову ставку до 7%. І починає масово продавати свої золотовалютні резерви. Але їх і так уже залишається не дуже багато в Росії, тому що, і до речі, нафта теж падає. Якщо ціна на нафту впаде нижче 100 доларів за барель, Росії доведеться витрачати сотні мільярдів доларів на рік на підтримку свого бюджету, стверджує Олександр Савченко. Адже на третину він складається з ренти від продажу нафти і газу. Тепер, коли постала загроза запровадження економічних санкцій з боку країн ЄС та США, інвестори почали виводити капітал з Росії. Відповідно, обвалились й акції російських компаній. Мы видим достаточно такое ровное падение по всему спектру. Это говорит еще раз о том, что здесь все-таки не макроэкономические факторы и не какая-то, допустим, отдельная история где-то в каких-то бумагах. Весь рынок просел, резко просел вниз. За сьогодні російський ринок акцій просів на 13%, майже 15% вартості втратив «Газпром». Як справи рухатимуться далі, залежить від політичних рішень Кремля, переконані експерти. За умови, що Росія переведе конфлікт разом з міжнародним співтовариством і Україною в дипломатичний ракурс, то ринок відкотиться, але вже, звичайно, не до тих позначок, які були. За прогнозами експертів, фондовий ринок Росії може відіграти 4-5%, а валютний, в найкращому випадку, стабілізується на тих позначках, які є нині. Олена Абрамович, новини, телеканал «Бізнес».
Панічно розпродає золотовалютний запас російський Центробанк. За сьогодні на підтримку рубля пішло 10 мільярдів доларів резервів. Утім, незважаючи на несприятливі ринки, Росія починає будівництво транспортного коридору через Керченську протоку. Відповідне завдання уряду дав російський прем'єр Дмитро Медведєв. Крім того, Москва виділяє фінансову допомогу Автономній Республіці. Закон про регіональну мову не скасовуватимуть, заявив виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов. Він стверджує, що не підписуватиме рішення Верховної Ради про скасування мовного закону. Нагадаю, документ передбачає кількамовність у місцях компактного проживання національних меншин. Верховна Рада склала план роботи на завтра. Сьогодні депутати провели погоджувальну раду, щоправда, за зачиненими дверима. І вирішили, потрібно негайно призначити суддів на вакантні місця в Конституційному суді. А це 5 крісел. Окрім того, завтра планують створити тимчасову комісію, яка змінюватиме Конституцію. А також спеціальну депутатську групу, яка вестиме перемови із російськими парламентарями щодо ситуації в Україні. Водночас завтра нардепи розглянуть питання ратифікації угоди з Європейським Союзом, передусім задля фінансових надходжень. Це дасть можливість нам додатково в бюджет отримати 610 мільйонів євро. Звісно, що сума є невеликою, але в теперішній ситуації це так само є надзвичайно важливо. І хоча на завтра сесія стоїть на 10-ту ранку, я не виключаю, що будь-які непередбачувані події можуть викликати необхідні скликання в будь-який момент сесії. Світ не залишає Україну наодинці з її проблемами. До Києва з'їжджаються міжнародні представники, щоб допомогти врегулювати ситуацію в Криму. Зокрема, генеральний секретар ООН Пан Гі Мун направив свого першого заступника Яна Еліасона. Прибуде до Києва і державний секретар США Джон Керрі. Обидва політики мають вилетіти сьогодні до України. Одним із перших до Києва прибув міністр закордонних справ Великої Британії. Що об'єднане королівство робить для України, покажемо в сюжеті. Не лише словом, а й ділом. Велика Британія готова виділити 10 мільйонів фунтів стерлінгів, аби допомогти Україні провести економічну і політичну реформи. Про це повідомив глава британського МЗС Вільям Хейг під час зустрічі з прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком. Велика Британія підтримує ідею МВФ про надання необхідної допомоги на чітких умовах. Місія МВФ прибуде в Україну цього тижня. Зі свого боку, Велика Британія надаватиме допомогу в проведенні політичних реформ, фінансового управління, врегулювання цін на паливо. Ми маємо великий досвід як всередині своєї держави, так і по всьому світу. Вільям Хейг також наголосив, Британія, як і весь світ, занепокоєна порушенням незалежності й територіальної цілісності України. Об'єднане Королівство збирається використати дипломатичні та економічні важелі, аби вплинути на Росію. Водночас варіант збройного розв'язання ситуації не розглядається. За неправомірні дії Москві доведеться відповідати відповідно до міжнародного права. Ми усвідомлюємо про те, що Російська Федерація має свої інтереси, але ми також усвідомлюємо і звертаємось до Росії. Ви не маєте права, переслідуючи свої інтереси, порушувати наші. І більше того, жодних підстав, підкреслюю, жодних підстав для застосування сили проти українців і проти мирних громадян в країні і для введення російського військового контингенту не було, немає і не буде. І за ці дії також треба буде заплатити ціну. Крим ніхто нікому не віддасть. Те, що відбувається в Україні, Вільям Хейг назвав однією з найбільших криз у міжнародних відносинах і зазначив, у Росії не має бути жодних сумнівів щодо серйозності намірів міжнародної спільноти з урегулювання ситуації в Криму. Сергій Нечитайло, Ірина Любич, новини, телеканал «Бізнес». Росія має негайно вивести війська з Криму і почати перемови з Києвом. Таке рішення ухвалила Рада міністрів закордонних справ ЄС. Відповідне рішення оприлюднив глава МЗС Словаччини Мирослав Лайчак. Рада Європейського Союзу за територіальну цілісність і суверенітет України. Російські збройні сили порушують її агресивними діями. Нині глави МЗС обговорюють можливі санкції щодо Росії. Йдеться про заморожування переговорів щодо лібералізації візового режиму та призупинення підготовки саміту G8 у Сочі. Світова спільнота невтомно критикує окупацію Криму Росією. Відгукнулися майже усі лідери європейських країн. Одностайно засудили Кремль. США, НАТО та ООН. Яким чином західна полеміка впливає на перебіг подій в Україні та про відповіді Москви, знає Ольга Дацюк.
Під шквалом критики дії Росії в Криму викликають обурення світової спільноти. Присутність російських військових на українському півострові стала найгарячішою темою у колах НАТО, ООН та навіть серед учасників саміту Великої Вісімки. Вперше зустріч лідерів США, Великої Британії, Канади, Франції, Німеччини, Італії та Японії скасована. Це зроблено на знак протесту проти вторгнення Росії на територію України. Велика Британія долучиться до інших країн Великої Вісімки, що призупиняють підготовку до саміту, на якому Росія цьогоріч головує. Заходи включають скасування попередніх зустрічей цього тижня. Достукатися до очільника Кремля намагаються чи не всі колеги. Вивести війська з Криму закликали французький президент Франсуа Оланд, глава Білого Дому Барак Обама, генсек ООН Пан Гі Мун і канцлер Німеччини Ангела Меркель. Остання після телефонної розмови із російським президентом заявила, він втратив зв'язок із реальністю і перебуває в іншому світі. Такої ж думки і прості німці, які вийшли на пікет під російське посольство. Путін був і лишається агентом КДБ. Він просто не може діяти інакше, адже вважає Європу своїм ворогом. Для нього холодна війна ще не закінчилась, тож він продовжує позиціонувати себе як політика сильної руки. Вуличні демонстрації проти російської агресії відбулися також у Латвії, Чехії, Великій Британії та Вашингтоні. Білий Дім припускає, ймовірно, на Росію чекають санкції. Уже бойкотують саміт у Сочі. Відтак припиняться консультації щодо підписання угоди про вільну торгівлю. Та буде розширений так званий список Магнітського. США закликали негайно відрядити до України місію експертів Організації з безпеки та співробітництва у Європі. Україна є миролюбною країною, але ми будемо захищати свій суверенітет і територіальну цілісність від військових агресорів усіма можливими засобами у повній відповідності до статуту ООН. На бік України став і Європейський Союз. Очільник Єврокомісії Жозе Мануель Барозу заявив, що Європа однозначно підтримує суверенітет і незалежність України. Українці продемонстрували, що вони культурно, емоційно та політично вже в Європі. Люди прагнуть бути частиною єврородини і не тільки сьогодні, але й завтра. Ми повинні підтримати суверенітет держави, запропонувати економічну перспективу, політичну асоціацію та угоду про вільну торгівлю. Україну підтримав навіть шоу-бізнес. На церемонії вручення кінопремії «Оскар» у Лос-Анджелесі новоспечений лауреат Джаред Лето у своїй промові згадав Україну. Я хочу сказати усім тим мрійникам, хто дивиться цю церемонію у таких країнах, як Україна та Венесуела. Ми підтримуємо вас у вашому прагненні пережити усі негаразди та боротися заради мрії про краще життя. Захищатися від нападок світу доводиться головному російському дипломату Сергію Лаврову. Усі закиди щодо російської агресії проти України він спростовує і стверджує, військові маневри покликані захистити російських громадян, які перебувають на території України. Повторю, речь идет о защите наших граждан и соотечественников, о защите самого главного права человека – права на жизнь. Те, кто пытаются трактовать ситуацию чуть ли как некую агрессию, грозят всевозможными санкциями и бойкотами – это те же самые наши партнеры, которые последовательно и настойчиво поощряли близкие им политические силы к ультиматумам, отказу от диалога, к игнорированию озабоченности Юга и Востока Украины і в итоге к поляризації українського общества. На закиди з боку світової спільноти у Москві реагують не словом, а ділом. Рада Федерації звернулася до Володимира Путіна з вимогою відкликати посла з США через недружню політику. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Бізнес». Очікувати відновлення кредитування можна від Міжнародного валютного фонду. Місія МВФ почне працювати в Україні у вівторок, 4 березня, заявила директорка-розпорядниця фонду Крістін Лагард. МВФ оцінить ситуацію, перш ніж проводити консультації з українською владою. Водночас уряд готовий виконати всі вимоги МВФ для відновлення кредитування. Сьогодні ж стало відомо, що залишки коштів на казначейському рахунку країни впали майже на чверть – до 3 мільярдів 600 мільйонів гривень. Цей уряд виконає всі вимоги Міжнародного валютного фонду.
По тій простій причині, що у нас немає іншого виходу. Тому нам прийдеться провести найжорсткіші реформи, які стосуються в першу чергу соціального сектору, які стосуються підняття тарифів. Один з ключових колишніх керівників нашого блоку в Україні сказав, що в принципі, якщо піднатужитися, можна зробити за тиждень. Я думаю, що це занадто. Більш оптимістична ситуація є місяць-півтора. Неспокійно в Донецьку. Там учасники проросійського мітингу штурмували облдержадміністрацію. На захоплення пішли близько 100 людей. Ще кількасот перебували під стінами адмінбудівлі. Міліція створила живий коридор, щоб люди могли знайти усередину. Проросійські мітингувальники захопили внутрішній двір адміністрації, а також перші два поверхи. У ході засідання у понеділок облрада мала представити нового главу Донецької ОДА Сергія Таруту. Але він не з'явився. На сесії депутати встигли призначити колишнього губернатора Андрія Шишацького новим очільником обласної ради. А в Одесі проросійський натовп намагався взяти штурмом облдержадміністрацію. Протестувальники спробували спустити прапор України і підняти російський триколор. Утім, цього завадили депутати. Вхід та вихід з адміністрації заблокували учасники мітингу. На засіданні депутати затвердили звернення до жителів Одеської області. У ньому засуджується введення на територію України іноземних військ, а протестувальники під ОДА вимагали від депутатів взяти на себе усю повноту влади у регіоні. Мовляв, зараз в Україні панує безвладдя. Людей спробував заспокоїти губернатор Одеської області Микола Скорик. Дорогі земляки, ми інтереси Одеської області не придавали. Ми повинні зрозуміти одне. Дорогі друзі, ми повинні зрозуміти одне. Ми повинні жити в єдиній країні, в мирній країні. На цьому у мене все. Правильних вам рішень і лишайтеся з телеканалом «Бізнес».